основ, але який регулярно з'являвся на заміну. Ну так, і тут втрат вистачає в Львова в плані захисту. По позиції Шахава підміняє Ібрагім Каргбо, футболіст з сієра-леонського походження, але з громадянством бельгійським. І так само, як і Беніто, Ібрагім Каргбо орендований у київському «Динамо». Від часу свого оренди, з часу переходу до Олімпіка, Ібрагім Пасіч. Пасіч по лінії на Беніто. Беніто пас вперед на Каргбо. Удар Каргбо! Орест Костик на місці. Ну і удар вийшов не дуже то сильним у Каргбо. Позиція класна, з розвороту пробивав нападник Олімпіка. В цьому епізоді класно уникнув опіки, але сам вже завершальний удар ворота суперника. Львів продовжує відбиватися. Ернест не зачепився за м'яч. Потім серія підкатів і переможцями дуели виходять футболісти Олімпіка. Хороший пас ліворуч. Простріл! А це цікаво. І м'яч на кутовий вибиває. Який спершу починав як професіональний футболіст, якщо не помиляюся, до Скаркові. Ну, а потім став арбітром доволі статусним. Перший момент, який створюють львів'яни, стається після того, як півгодини ігрового часу позаду. Дивимося ще раз повтор, ну але тут офсайд. Навіть якби і вдалося відправити м'яч в протилежний відбиті Макут, гол зараховано б не було. Відзначився у попередньому матчі. Тоді також подавав Франи Чір'як. І подав точно на Сабіно, який зупинив м'яч і потім впевнено розібрався у штрафному майданчику. Чи контролює Олімпік. І наче вдається команді геометрично, позиційно розташуватися, але комбінації не приходять. Ось зараз хороший розрізний пас від Каргбо, подаж на дальню стійку. Ну і тут фол з боку атакуючого гравця, з боку Даніеля Романовського. Я той троє накривають його, не даючи можливості самотужки пройти далі вперед. Кидання за боковою відбулося, атака триває, небезпечно, удар на місці Орест Костик. Пряма подача, що все-таки знову розіграш. Цього разу пряма подача у штрафний майданчик. А було дуже небезпечно. М'яч вибито. Андрій Кравчук. Зараз розіграш. І небезпечна позиція. Удар вище воріт. Проходить передача на Беніто. Той пробиває. Далі. Кіпракутич торкнувся Орест Костик м'яча чи ні. От тут питання. Начебто буде кутовий для олімпійців. Костику зараз не вистачило досвіду, щоб спробувати хоча б зіграти. Зіграти те, що він м'яча не торкнувся. Олімпік одразу почав вказувати на кутовий. Кравчук ліворуч. Лебеденко. Проходить. Лебеденко обходить опонента. Прострілює Лебеденко. Буде удар! Буде удар! Є удар! Ще один удар! І ще! А ще одного удару не було. На останніх секундах, на самих останніх секундах не забиває Олімпік. Найкращий момент в першому таймі. Його не реалізовує Даніель Романовський. Та й не тільки він, там достатня група гравців Олімпіка могла б замикати, здавалося. Але всі удари влучали то в гравців, то ще невідомо куди. Але не туди, куди потрібно було пробити, просто в сітку воріт. Шикарна нагода в Олімпіка піти на перерву за рахунку 1-0. Але є одне але. Час завершено, і удар не точний. Останні команди йдуть наперед. Шановні вболівальники, матч між Олімпіком та Львовом, який відкриває 13-й тур. Ну, вже не відкриває, вже, власне, продовжує, тому що це другий тайм. Бачимо, після першого без забитих рахунок 0-0. Ну і потрапляє ще до протоколу жовті картки, але безпечнішими. Кутовий заробляють господарі поля, подача пішла, але передача не проходить, хоча удар є і добивання могло би бути. Могло б, але не сталося. Орест Костик м'яч забирає. Доповнюючи перелік хворих, травмованих, яких ми озвучували в першому таймі, відзначимо також, що здавалось би вривати вже у штрафний майданчик, але не зробив цього. А не було фолу, дозволяє. Шанс у Львова, вихід віч на віч, це вихід віч на віч. Буде удар, є удар від Назарія Нечала, він не зумів переграти Батіма. Як же
чудово зіграв Назарій Нич в завершальній стадії, прибрав захисника, м'яч під лівою, абсолютно спокійно, здавалося б, Нич зараз має виводити Львів вперед. Всі умови для цього були в Назарія. Так, умови були, це найкращий шанс Львова, враховуючи. Унича. Дванадцять матчів, це 12-й поєдинок цього сезону і лише один гол у центр форварда Львова. Ще одна нагода для гостей, Ернест пробиває здалеку, цього разу удар виходить значно точнішим. Ернест прибрав полі тила і змушує вступити в роботу Батім Алімі. Ось так у Львова не було жодного удару в площину в першому таймі, зате по перерві вже два підходи і два дуже-дуже небезпечних підходи. Так, передача на Пасіча. Пасіч грає назад. Романовський, його навіс. Навіс класний. Не помітив хто, але от якраз Романовський підключає правий фланг. Там Пасіч. Ну, його подача. М'яч залишається у Беніто. Це небезпечно. Не проходить передача вже вздовж воротарського майдану. Кутовий для Львова. Удар і м'яч у сітці! Львів забиває! Юрій Кравчук виводить Львів вперед! Цьомік є у камеру. Львів знову вдало розіграє стандарт. Минулого матчу був вдалий розіграш штрафного удару. Цього разу подача з кутового приносить результат гостям. Приносить результат команді Віталія Шумського. Юрій Кравчук, автор голу. Юрій Кравчук визначається другим м'ячем в сезоні. Мертва точка для Батіма. Не зумів цей м'яч дістати голкіпер. Ледь-ледь там кінчиками пальців. Цей кутовий, який призвів до результату, нагадуємо, що заробив саме Назарій Нич, поборовшись із захисником, що називається, до кінця. Олімпік взагалі одна з найбільш веселих команд, коли грає в рідних стінах. 13 забито, 13 пропущених. Далі історія замовчує. Древо не залазив. Ох, шанс у Беніто. Ну, прийняв, пробив, але куди ж ти вправо м'яч з метру, Беніто. Супер нагода в Олімпіка. Зрівняти рахунок на 61-й хвилині. Дивимось повтор. Прекрасний коридор поміж захисників. Ніхто не закриває Беніто і не грає щільно із гравцем Олімпіка. Помиляються захисники Львова у цій ситуації. Ну і що, невже знову підвело поле? Так, поїхала опорна нога. Заповненого стадіону. Проходить передача по флангу, подача у штрафний майданчик, навіть простріл низом, м'яч проходить далі, Беніто відкидає, стійка! Добивання! Блокують захисники, ще один удар може бути? Ні, нема ще одного удару, принаймні поки що. Продовжується атака вже третім темпом. Скидка головою, ой, кутовий, ще одне влучання в стійку було. Орест Костик зараз не розрахував траєкторію і цілком міг трапитися навіть автогол. Має пробивати і так і буде. Франа Чір'як, удар, рикошет, здається, був чи ні? Ні, не було рикошету, м'яч просто пролітає повз ворота. Чисто пройшов удар, нікого не зачепивши по дорозі. Хороший удар насправді. Зовсім трошки м'яч розминувся з воротами. Так, прикро, досадно, але навіть не четверте місце. Там 15-те. Ну, поборемось за виживання, нічого страшного. Шанс у Львова тим часом виникає. Чудовий шанс у Львова виникає Бетім. Не знаю, шипами таке враження цей м'яч відбив. Назарій Нич. Другий супермомент для нападника Львова в цьому матчі. Забув пробити таке враження. Ну, забий Львів зараз другий м'яч, можна було б з великою долею вірогідності говорити про три набрані очки. Останній ігровий день 2020 року. Як же класно тут розібрався. Але в останній момент почав ще обігрувати Батіма. Ну, ось те, що називається одноногий футболіст. Під правою ногою. Повертається на власну половину поля. Драме в пошуках вільного партнера. Знаходить розвиток класною, просто неймовірною передачу через це поле. На фланг шанс! І так, і так! Так і 1-1 на 76-й хвилині матчу. Не вдалося стримати Романовського, не вдалося стримати рахунок 0-1. Дуже важливий гол забиває Дані. І все розпочалося якраз з передачі ідеальної від Ісьяра Драме. От тут, напевно, ключовий момент. Передача через все
поле від центрального захисника прямо в ноги, потім передача під удар. Ну, а тут залишалось не влучити у Костика. І у футболістів, які вже закривали один із кутів воріт. Шикарний пас, ідеальний, я би сказав. 1-1 і це ще не вечір. Лебеденко записує асист на свій рахунок. Ну, а всю остроту атаці дав Драме, який відрізав всіх гравців Львова, можна сказати, ось цією однією точною передачею на Ореста. Беніто, його подача не проходить на підборі. Партнери. Політило. Знаходить можливість для подачі політило і з непростої ситуації навіть пробиває в цьому епізоді. Карбо. Ще ближче до того, щоб стати рожево-волосим. Тейшерою! Шанс! Не було обволоження поза грою. Максим Тейшера марнує момент. Можливо, не варто було тих обіцянок давати про фарбування чи не фарбування. Ну, принаймні, Новий рік на носі, і це буде, можливо, якийсь такий в нього стиль. Новорічно-різдвяний з рожевим волоссям. Так що, як варіант. Боліст Олімпіка, можливо, одним, думаю, з найнебезпечніших в атаці, враховуючи відсутність Шахава. Високий відбір від Олімпіка. Є момент, удар повз ворота! Якийсь хаос розпочався в обороні Львова. Знову не встежили за Орестом Лебеденком. В оточенні чотирьох пробиває Лебеденко, як Роналдіньо проти Челсі в 2005-му. Ну класно розібрався, знайшов коридор. Без рахунку на те, що Назарій Ніч побореться. Він так поборовся, але знову Олімпік швидко відібрав. І Олімпік тисне, тисне, тисне. І зараз тут чимало людей Олімпіка підтримує атаку. Ібрагім Каркбо, його удар повз ворота. Ковернув просто м'яч Каркбо. Ну, львів'яни, як бачимо, до Деревінського там претензії висловлювали, коли розпочиналася атака Олімпіка, ніби була відмашка від суперника і варто було гру зупиняти. От момент. Так, відмахнувся ліктем справді Ібрагім Каркбо. Так, і тут варто було зупиняти гру арбітру, але чомусь він дав дозволити цю атаку продовжити, хоча поруч із моментів. Дуже важливий епізод. Андрій Кравчук отримав жовту картку і тепер штрафний для Львова. Подача на ближню стійку. На виході грає Бедім. Ернест пробиває. Рикошетний м'яч влучає попереджено. Диво шанс для Львова вирвати перемогу в цьому матчі. На останній, на третій компенсованій хвилині Ернест влучає попереджено. Звичайно ж, після рикошети буде ще один шанс для львів'ян. Буде кутовий опонента футболіста Львова. Цей епізод навіть на жовту, я думаю, претендував, але вже немає часу на розкачку і дуже швидко повертається м'яч у гру. На газоні Беніто. І в цей же момент, поки Беніто на газоні, тримається там за обличчя, просить допомоги лікарів, лунає фінальний свисток Олексія Деревінського.